У межах тижня безпеки з понеділка вихованці і викладачі дитячих, шкільних та дошкільних навчальних закладів навчаються правильно поводитись у випадку пожежі. Загалом у Запоріжжі такі заходи відбулись у 117 школах та 140 дитсадках. У Шевченківському районі – у 24 та 18 відповідно. Сьогодні евакуювали школу номер 55. Звучала сирена, ми згрупувалися, спустилися на перший етаж, вийшли на поле, построїлись, взяли свої дневники, лічні речі, курточки і спускаємося. Після евакуації учням демонстрували свої вміння рятувальники і спеціалісти підрозділу «Кобра». Саме так діють під час пожежі у будівлях від 2 поверхів і вище. Загалом було евакуйовано 218 чоловік. Разом з цим ми відпрацювали дії по гасінню умовної пожежі. Причиною пожежі у навчальному закладі можуть бути несправні електрообігрівачі, комп'ютерна техніка чи електрика, кажуть рятувальники. Головне у цьому разі не панікувати та організовано евакуюватися. Вийти в коридор з класу, де він знаходиться, і найближчим шляхом по коридору вийти на сходову клітину і до виходу зі школи. Не паніку не створювати і яку можна швидше, без паніки, покинути приміщення. Якщо вже заблоковані там димом виходи до дверей, то треба підійти до вікна, відкрити вікно і як можна, ну, всіми можливими способами подати знаки, що вони знаходяться там, щоб їх побачили ззовні. Про пожежну безпеку дітям розповідають постійно. Такі навчання проводять щонайменше двічі на семестр. За правилами, у школі є план евакуації та все необхідне обладнання. Та все ж учні занепокоєні. Тільки одне нам не подобається, то що пожежні виходи завжди закриті. В випадку пожежі вони завжди закриті на замки, якщо хтось не встигне їх відкрити. Після столової у нас є запасний вихід. Я хотів би, щоб вони завжди були відкриті. Та це відповідає нормам, запевняє директор. Працівники школи у разі необхідності подбають про безпеку учнів. Є відповідальні працівники, які проконсультовані, і в випадку потреби вони зразу ж відкриють ці виходи. Тому що, в принципі, школа закрита на зимовий час, тому що ми знаходимося ще й в такій зоні, де найближче ми до Донецької, Луганської області. Тому наше завдання – це і збереження життя, і здоров'я дітей, ну і, звичайно ж, швидко в разі потреби їх евакуювати зі школи. Ксенія Клещенко, Олександр Облугаков, ТВ5.